Марія Заворотня – б'юті-майстер з 2013 року. Почала свою діяльність як майстер з нарощування вій. Тоді вона поєднувала з основною роботою в Обленерго. Але полюбила б'юті-сферу всім серцем і занурилася з головою. На сьогоднішній день займається апаратною косметологією та перманентним макіяжем. Доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ви нам розкажете, як же нам доглядати за нашим обличчям, тому що і жінкам, і чоловікам це важливо знати влітку, бо знаємо, що страждає наша шкіра. Отже, що відбувається саме, які процеси відбуваються з нашою шкірою влітку? Так, влітку наша шкіра найбільше страждає від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінення та зневоднення, що призводить до різних негативних і небажаних наслідків. Для того, щоб запобігти цим негативним діям, необхідно три основні етапи – це очищення, тонізування і зволоження. Літня спека посилює роботу сальних залоз. І впродовж дня на шкірі накопичуються всі забруднення, тому першим етапом є очищення. Головним також є регулярність, тобто очищувати шкіру необхідно двічі на день, зранку і ввечері. Для тих, в кого шкіра занадто жирна, можна навіть тричі на день, але не більше. Не тобто варто. Більше не варто, так? Не варто. Тому що більше, я, наприклад, володарка, у мене жирний тип шкіри, і я, наприклад, вмиваюся дійсно влітку 3 або 4 рази на день, тому що дійсно влітку посилюються всі процеси. Тому ви також володарі такої шкіри, то вмивайтеся хоча б 3 рази в день спеціальними засобами, так? Не просто милом. Так. Але головне не використовувати агресивні засоби. Це спирту та кислоту вмісні. Вони пересушують шкіру і вона буде жирніти ще більше. А суха шкіра буде ще більше подразнюватись і буде виникати шелушіння. Слід обирати м'які засоби для очищення, які не руйнують захисну гідроліпідну мантію. Засоби підбираються в залежності від особливостей і типу шкіри. І для жирної та комбінованої шкіри найкраще підійде гель для вмивання, а для сухої і комбінованої краще обрати муси, пінки або молочко. Ну, тобто є у кого жирний тип шкіри, краще гель для вмивання. Тільки гель, так? Гель. А для сухої та чутливої краще буде пінка, мус, вони більш ніжні. І не так, а жирну шкіру треба більш інтенсивніше очищувати, тому муси і пінки будуть занадто слабкі. Не візьмуть вашу шкіру, так. Тому запам'ятовуйте. Далі, після очищення, що у нас іде? Ще важливим таким моментом є, що омиватися необхідно теплою водою, трошки прохолодною, не гарячою і не холодною, це дуже важливо. І наступним етапом після очищення є тонізування. Це також обов'язковий етап, він повертає шкірі pH, також він підготавлює нашу шкіру для подальшого зволоження і нейтралізує дію миючих засобів, які ми використовували, гелі та пінки. Тому одразу після вмивання необхідно стонізувати шкіру. І переходимо до наступного етапу – це зволоження. Зволоження необхідно однаково, як для сухої шкіри, так і для жирної. Тому що саме жирна шкіра тому й жирна, що їй не вистачає зволоження. Ну і суха. Ага, ось в чому все питання, проблема. Мені здавалося завжди, що якщо тип шкіри жирний, то навіщо її більше зволожувати, вона і так зволожена. А виявляється, це ось на такому типі працює. Так, без зволоження шкіра втрачає пружність і еластичність, і з'являються зморшки. І в літній період необхідно обирати такі зволожуючі засоби з легкими текстурами. Це краще обирати флюїди, сиворотки, есенції, крем-гелі, тобто з легкими текстурами, не такі плотні креми, які ми використовуємо взимку, які будуть захищати шкіру, а навпаки щось легке, не буде тяжкості на обличчі. Так, і необхідно віддавати перевагу засобам, до складу яких входять зволожуючі компоненти. Це такі як гіалуронова кислота, глицерин, мочовина, а також антиоксиданти. Вітамін Е, С, селен, коензим Q10 та екстракти трав. Ну от, що нам робити? Тому що влітку у нас ще є один такий фактор – це сонце.
і ми маємо боятися того його впливу, і от як і крем від сонячних цих опіків, так, ну, щоб не засмагати, навіть поки вийдемо там в магазин або десь на роботу підемо, і зволожуючий крем, як оце все поєднувати? Ми обов'язково влітку маємо використовувати сонцезахисні креми. Це потрібно робити після трьох етапів, тобто очищення, тонізування, зволоження. Ми зволожуємо шкіру тим засобом, який підходить нам по типу шкіри. Ми вже промовили, так, що це там креми, флюїди, сиворотки. А після цього ми повинні нанести сонцезахисний крем. Уже після, на останньому етапі, скажімо так. Сонцезахисний крем має бути з SPF-фільтром, я рекомендую 50+. Сонце дуже активне і визиває мало того, що опіки, а дуже багато пігментації, гіперпігментації. І потім на подолання цих проблем може піти дуже багато часу, дуже багато. Навіть роками можна через пігментацію неможливо від неї так легко позбутися, тому необхідно захищати шкіру. І також сонцезахисний крем має УВА і УВБ захист. На упаковці це має бути написано. Так, тому коли будете купувати, вибирати, слідкуйте за цим. Не дивіться на ціни, що там найдешевше, так і піде. Так? Не треба звертати увагу, що будь-який крем допоможе. Слідкуйте за тим, що саме в складі, і це вам допоможе. І я так розумію, що не тільки жінки мають про це замислюватися, чоловіки також влітку мають про це думати. Так, тому чоловіки, не нехтіть своїм здоров'ям, також своїм обличчям, ви маєте бути також дуже гарними влітку, тому обов'язково вибирайте собі такі креми, слідкуйте. І не можу не запитати, скрабування чи пілінги влітку, чи дозволяються вони чи ні, тому що багато дівчат після очищення етапу треба, щоб максимально очистити, проскрабувати обличчя. Можна це робити чи ні? В літній період не рекомендується використання пілінгів і скрабів, вони ще більше руйнують захисний шар, і через те, що сонце надто активне, і це також може впливати на виникнення пігментації, про що ми щойно балакали. Тому слід замінити скрабуючі ці скраби з частинками, які можуть пошкодити шкіру, на ензимні. Ензимні скраби, ензимні пілінги. Вони м'яко розщепляють відмерлі клітини і не подразнюють епідерміс, не пошкоджують. Тому це не буде визивати пігментації. Але все одно обов'язково використання сонцезахисного крему. Також влітку рекомендується не користуватися, не робити такі процедури взагалі, які пошкоджують епідерміс наш. Не потрібно робити механічну чистку обличчя. Краще її замінити на апаратну ультразвукову. Це така, вона більш м'яко очищує, вона також добре очистить нашу шкіру, не обов'язково там це все руками давити, не буде болю, це комфортна процедура, не буде подразнення, не буде запалення і не буде почервоніння шкіри, більш комфортно пройде процедура. Тому краще вибирайте саме таку процедуру, аніж механічну, тому я вже проходила таку чистку і знаю, що краще так, вибирайте ось такі процедури, які не дуже будуть шкодити вашому обличчю, до того ж влітку не дуже то і хочеться ходити із червоним обличчям. І ми зрозуміли, скраби, пілінги, краще від них відмовитись, лише ензимний пілінг. Так. І то його, можливо, варто робити там декілька. Один раз на тиждень, частіше не потрібно, цього буде достатньо, один раз на тиждень. Якщо все ж ми так, ви вийшли засмагати, так на пляжі полежали і трошки обгоріли, все ж наше обличчя отримало такий опік, навіть сильно, або сильну засмагу, чи можна якось його врятувати? Так, звісно, в аптеці необхідно придбати спеціальні засоби захисту. Це там креми або пінки, з які містять пантенол, і вони заспокоюють шкіру і врятують від опіків. А також добре можна користуватися гелем з алоє вера. Він також знімає запалення, почервоніння і рятує від цього сонця пекучого. Так. І встановлюється шкіра швидше. То, друзі, запам'ятовуйте, як ви будете себе рятувати, якщо у вас вже є така проблема. Якщо немає, то користуйтесь обов'язково спеціальними кремами для того, щоб захистити себе від цього палючого сонечка. Ви ж чули, що нам обіцяють на цьому тижні все ж спеку і наступного тижня. Тому треба оберігати своє обличчя, щоб воно було гарненьким і дожило до осені. Так, у нас, щоб було все добре. А про осінь, про те, як там буде
будемо ми доглядати за нашу шкіру, це зовсім пізніше будемо із вами говорити. Отже, ми зрозуміли. І останнє питання, те, що також хвилює дівчат, зараз макіяж влітку, так чи ні? Влітку макіяж повинен бути легким. Не таким, як ми можемо це взимку чи восени. Тому що багатослойний макіяж, він також і закупорює пори, і призводить до ще більшого спітніння і виділення жиру. Тому це все буде негативно впливати на стан нашої шкіри і на вигляд. Ми будемо намагатися приховати недоліки, і тим самим ми їх ще більше підкреслимо. Тому макіяж повинен бути легким. І тут я хочу сказати, є така чудова процедура, називається BB Glow, це ефект BB крему. Це дуже корисна процедура для обличчя, це використовується спеціальна сиворотка, тобто не косметичний засіб, а як лікувальний. Тобто сиворотка буде лікувати нашу шкіру, вона бореться з пігментацією і молодість нам дарує, і красивий, приємний колір обличчя, не потрібно користуватися тоналками або пудрами. Дуже тобто зручно. Прокинулась і пішла рятувати так, світ своєю красою. Так, і кілька місяців цієї процедури вистачить і буде свіже обличчя. Тож запам'ятовувати. Я вам дякую. Я думаю, встигли розібрати питання про те, як правильно нам доглядати за шкіру. Отже, три етапи, всього три етапи допоможуть вам рятувати вашу шкіру влітку. Це очищення правильне, це тонізування і, звісно, захисні креми, які допоможуть рятувати вашу шкіру від сонечка і від пігментації, від зайвих недоліків, які не хотілося б мати влітку і чарувати усіх своєю красою. Юлія Заворотня, косметологиня, була сьогодні у нас в гостях. Маєте такі поради, користуйтеся.